Посеред ночі мешканців цього будинку у спальному районі Києва налякали шум та крики, що долинали з квартири на третьому поверсі. Далі більше з вікон почали вилітати речі, а за деякий час двір заполонили копи та спецпризначенці. Когда я выглянула в окно и поняла, что что-то произошло, тут уже было две машины милиции, скорая. Естественно, никто из соседей не выходил. Это нормальная семья, сколько я здесь живу. Такого никогда ничего подобного не было. Переполох щинився через мешканця цієї квартири. Надвечір йому чомусь здалося, що його приїхала забирати спецбригада. Він скандалив з рідними, погрожував себе зарізати і навіть травмував матір, коли та спробувала відібрати в нього ніж. Та вроді нормальний парень був. Я нічого такого ніколи в житті не замічала. Сім'я отлична, хороша сім'я. А потім молодик забарикадувався у кухні та сам викликав копів, аби ті рятували його від міфічних нападників. Самотужки поліціянти впоратися з буяном не змогли, тож на допомогу приїхали кордівці. Вони вже скрутили дебошира і передали його медикам. Що спровокувало чоловіка на такі дивні дії, невідомо. Припускають, у всьому винні наркотики. Родичі писати заяву до поліції відмовилися.